Ну що, привіт. Подкаст «Дикого поля» номер 7 чи 8, хрен я вже не знаю, інтернету нема. Сижу в Басані, окупована. Танків стільки, що ну в жопу. Коли вони тут прогріваються, гул такий стоїть, наче блін, ну камаз тебе. І коли війна була, то порохом дуже довго пахло. Ну, цим, хто знає, да, коли стріляють. Такий збройний порох, запах, він специфічний. Ось, і дізелем воняло так цілий день, що страшно. Ну, хмари просто так. Іде ж хмара дізеля, так пішла вихлопів. Тобто вони там чи газують, чи що. Ось, сижу тут уже. Війна в середу почалась, в п'ятницю ми середу, четверг. Четверг обстріляли Київ біля нас, будинок розбомбили, ми втекли сюди, в Басань. Знов-таки, не знаю, правильно, невірно. Тут тихо, ну, крім того, що 500 метрів від нас танковий бій був. Ось, вони тут воювали. З ким воювали, не зрозуміло, ну, станка херачили. Ну, це військові, вони все розстрілюють, що їм не подобається, тому ми тут на відшибі, слава Богу. Ось, нова Басань. Це після діда залишилось мені. Слава Богу, тут ми підтримували порядок, дід давно помер, 2008-му, тобто років 15. Хату всередині там гарно зробили, от тепер можна кентуватися там і сімох. Мої батьки, і сім'я, троє дітей, дружина, ми тут. Ось. Які такі новини? Ну, понятно, що ігри я не займаюся ніяк, не до цього, да? Бо... Та я і мишку не брав, мені незручно. Може так щось робив. Ну, але треба щось робити постійно там. То води принести, то щось перенести. То сходить, то посидіть. І взагалі, от я дивлюсь, да, коли війна, то... Ну, я і в походах це навчився. Максимально акумулювати енергію. Тобто, якщо не треба, то не робиш. Ну, от негайно. І інший прикол, що... Ну, як ті люди живуть в Харкові, в Маріуполі, в Чернігзалі, не знаю, там розхід. Ну, те, що ми бачили, три дні без інтернету вже. Коли Київстар пробивається, ну, чисто на дві хвилини подзвонить. Але от що бомблять ті міста, взагалі не знаю, як там живуть. У нас хоч не бомблять. І вони не чіпають місцевих. Тут щось по чутках 40-70 техніки їхньої вони розкидали по селу. Ось, і туди-сюди їздять там. Вони на Бобровицю пішли. Ну, тут така траса, вона на Суми йде, прилуки Суми, і на Бобровицю, Казілєцьк, ну і Чернігов виход. На Ніжин там теж можна. Ось, і хер, може у них соляра закінчилася чи що, бо не зрозуміло. Так була войнушка, звісно, жах. Ми отсюди пірнали. Ой, я там вже оборудував, це гараж. Ось, наша дира. Слава Богу, тут мій дід, як знав, він все життя до наступної Голодомор війни готувався. Тут бетон, бетон з арматурою. Козирьок не засипали. Ми тут прибрали, щоб нас... Ну, коли вибух, це ж все ж гайно попадає. Як вилазить. Ну, якщо... Тут люди допомагають один одному, якщо що. Так, я... Давайте, камера не світить, бо, взагалі-то... Так. Це я так хожу, блядь. Сюди взагалі-то хернуть, може, я за машинами сижу. Ми накрили, заховали палетами. Бо в кілометрі від нас, тільки що був півгодини тому авіаудар наших, два літака, секунд за 10. Я почув, я колов дрова, так, розкажу про дрова. Хата там була, ну вона років 20 як полишена, хтось купив, коротше. А всередині виріс осика здоровенна, 2-3 обхвата, така капець просто. Ну, вони її зрубали, не вдало, розхерачили весь сарай і колодязь, там навіть що кільця попадали всередину. Ну, взагалі, там півдільницю так осикає, хоп, воно на хату, що хата і так вже падає. І воно лежало. Люди інші взяли, поприбирали, тому воно впало на дорогу теж. А це він 2 роки тому попиляв її. Ну, попиляв на такі чурки великі. І воно лежить 2 роки, а я дивлюсь, ну, хрена, оскільки ми тут ще будемо сидіти. Так, це інколи на цей. Почав птахів боятися. Мене ж над Києвом пролітіли наші сушки. Прям, ну я не знаю, метрів 20 над будинком. Я льотчиків бачив. Це взагалі жах. От. Це до мене дотім дійшло, якщо це не наше. Бомби скинули прямо мені в обличчя. Ну, я серйозно кажу, так просто. Я так в вікно стою, дивлюсь, пташки летять. Я дивлюсь. Потім дивлюсь, якось дивно вони віраж закладають і на нас летять. Просто от. І більше, більше, більше. Я бачу вже оці задні там, як там клінстрони всякі називаються, не знаю, ці крили маленькі. Я дітей ще покликав. Слава Богу, що покликав, так би перелякались. І вони прямо на нас, я бачу. А я стою так і думаю, а ну а що тікати? Якщо не скидають бомби, ми всі трупи там авіаційні, це ж просто жах. Я такий стою 19-й поверх і прям
ну, метрів ще 11 поверхів над нами, і просто там дві вони один за одним влетіли. Це вони щось отбамлювали, мабуть, репінь там що. Ось таке. От, і після цього в'їхав по дорозі, пташок боявся. Один раз майже в кювет хотів уходить. Бо думав, що на трасу заходить бомбардувальник. Ну, чи штурмовік, я не розрізняються всі авіаційні штуки. Я не військовий. Я зупиняюсь послухати, що гудіть. Наче танки їх. Ну, два дні взагалі було тихо, навіть з кулеметів не стріляли. Тут такий прикол, що. Гуляєш з дітьми, там з кулемета стріляють. Ти десь гуляєш. Ну, поближче до хати починаєш гуляти. Це не відганяють місцеві. Якщо бачиш, то стріляють. Ну, там якийсь чувак, давайте я включу, там можна показувати їх там. Отам є міст, і ну, з нього проглядається інший. Це міст такий, він сільський там. Ну, трактор проїде, а танк там ляже в канал. Ось. І вийшов чувак, з нього з БТР хіранули, він, коротше, там назад повз. Ось. Півгодини лежав, а потім за дами, коротше, на карачках вилазив. Я розумію військових, да, там своїх, чужих. В Чечні дуже багато відео дивився. От мій канал Гладім Дім, да, що я казав, що там по 3 мільйони переглядів було в мене в місяць. Вони всіх стріляють, це не жарти. Вони теж хочуть жити. Вони розуміють, що кожен інший, кожен не військовий, це може бути коригувальник, наводчик. Ну, от я побачив, да, що там танки їдуть якісь. Ну, пішов всім розказав, да, три танки, а нахрен їм це треба знати. Той сказав три танки, той три танки. Ці порахували 20 танків там уже. Ну, звісно, що прилетить щось. Тому вони телефон от відбирають там, в центрі, щоб зв'язку не було. Ось. Блін, чи вітер, чи дізеля вони свої. Ну, танки чутно дуже далеко. Як там можна когось врасплох застати танками, я не знаю. Ми чули захерзно звідки їх. А якщо колона, це взагалі вони гуде. Ось, ну і коротше, ніде не лажу, не відсвічую. Сижу тихенько, тут замаскував, як міг, машини. Ось там мої машинки стоять. Ось машинка один, там друга. Дай Бог переживемо, щоб було як вибиратися, бо все-таки троє дітей і батьки. Треба якось буде виходити. І ну, дрова, і лежать. Ну, а я кажу, давай візьмемо, ну кому воно треба, нікому ж не треба. Ось, ні, не можна. Ну, а це я думаю, блін, ну війна все спише. Воно лежить два дні, а я дивлюсь, два роки, я дивлюся, ну реально вже чорніє. Ну, чурки такі лежать, піньки. Ну, я почав їх брати. Ось, кору оббиваєш, кора вже гнила, і дерево зверху таке вже, ну знаєте, як лежить. Якби воно в дровнику лежало, звісно, ніхто не щипав би, це чиєсь. Та й думаю, тут у людей скоро їжа почне кінчатися, що тут почнеться ще веселе життя. Ось. Ми тут все зачиняємо. До нас і в двір не зайдеш, це треба перелазити, або ну, там не зламаєш, там така ціпок висить. По-друге, тут всі родичі, да, але ж і чужі поприїжджали. Ось. Ну і кажу, коли голодушка, то вже не до сентименту. У нас, слава Богу, поки що їжа є. Ось. І. Ну так, так що дрова приніс, от рубав їх якраз і почув звук літаків. Ну, вони тут часто через нас чомусь літають. Чи на Чернігів вони літають, отбамблюють. Бо звикло, перші три дні, чотири, літали часто. Так, туди, да, напрям на Бобровицю туди, туди на Чернігів. Ну, коротше, во всі сторони літають. Туди, потім бом-бом-бом-бом-бом, там щось таке. Далеко-далеко, як наче пирське щось. А потім через дві хвилинки назад. А оце ж. А це ж чую летить і голосніше, гучніше стає. Я такий вже присів, а потім відчув, що не на мене летить. Тобто він ну, збільшується звук. Але ну, це не та інтенсивність збільшення, коли він прямо на тебе летить. Він кудись по вектору в бік летів. Я включив мобілку, от засняв би. Там шантарахнуло 4 чи 5 ракет, я не знаю, що він робив, чи бомби скинув. Ну що чорний дим пішов ось тут, вибухів. І секунд через 30 ще один джет заходить і теж. Теж засняв, блін. Слава Богу, встиг включити. Ну, знов таки, боюсь, мобілка щось тикать в їхню сторону, бо я більш ніж впевнений, що вони все це пасуть і ну, стрільнуть сюди. Ось. Ну, хоча ми ж з дітьми в дворі ходимо, може бачиш, що діти може не будуть стріляти. Ну, я ж нічим не займаюся. То герої там у Львові, може, десь бігають в теробороні. Ось. А тут сотні танків. Ось. І відхерачило так в 37 років мені буде, застав живцем авіаудар штурмової авіації по позиціям, по танкам.
Звісно, да. Вони позаводилися одразу, щось пару машин приїхали, не знаю, може це в паніки тікають, чи що, ну не уходять ще колони. Ось. Так що нормально, поки що живий тут. Такий подкаст цікавий, да? Може, сьогодні групу роблю, не знаю. Треба якось трошки в цивілізацію повертатися, бо ну, ми тут нормально миємось, дітей миємо обов'язково, протираємо. Навчились економити воду. Ганчіркою миєш, намилюєш ганчірку одну, витираєшся повністю, ну як до душі, да? Щось стріляє. Місних відганяють, може. Ну, добре, що не чіпають місних. Оце пограбували всі магазини. Ні, на наші там через дві вулички, там асфальт. Слава Богу, нас асфальт не провели цього, посадили в тюрму цього. Голови сільради, бо ну, асфальт проклав, це ж скотина, треба посадити в тюрму. А до нас тут ну, гайніще. Я тут цеглою закидаю теж. Нічийна цегла, сніг. Блять, ребята, так, да, звісно. Я не знаю, що там з людьми після Харкова і Чернігова, і Маріуполя. Вітер відхерачить по кронам, деревам і. Це саме страшне, мабуть, що може бути це повітря. Авіаудар. Ось і. А тут магазинчик є на сваді, він не пограбований. От, туди подзвонили хазяйці, скажу, ну відкрий, хоч люди куплять. Ну, все одно пограбують колись. Так, хоч якісь гроші. Ну, хоч своїм, так сказати, роздать. Ну, щось не хочуть, бо ну, боїться, мабуть, знаєте, що багато людей прибіжить. Ну і ці прийдуть вже одразу. Ну, нахер воно треба. Ніхто не хоче з ними, вони теж не хочуть зустрічатися. Я більш ніж впевнений, що вони воювати так не особливо хочуть. Їх тут розсірачили перед цією, після перемоги тут село є. Там дорога, вигін такий, і лісочки є, ну коротше. Вони, походу, так коли не їхали, в новинах кажуть, два танка підбили, 4 БТР, один захопили. Ось. Тобто вони коли не їхали, їх просто з гранатометів, так розумію, розстріляли. Ось. Ну цікаво, звісно, да. Життя. Авіаудар пережив. Кілометр війну бахало, звісно, жах. Стіни ходили ходуном. Ось, а так. Нормально кажу. Ігру. А он покажу вам тут. Такий план виживання. Да? Що не треба робити? Кожен раз, коли думаєш, що це на два дні, означає, що це на дохіріще. Да? Як думали, Донбас це бистренько. Ні, ну Донбас звільнили ж багато. Ось тут ми героїчно перший день жухнули пів кілограма м'яса. Навіть на шашлики. Ну, звісно, додумався я. Це моя провина. А зараз ми... Ну, я не прикалуюсь просто, що дим валив прямо звідти. Куди я дивився? Так, давай тобі знайти. Коротше. Коротше, така штука. І шашлички вхерачив. Ну, тут війни не було, знаєте, там Київ обстріляли двічі, бобровари розбили. Ось. А потім приїхали тут. Чутні були вибухи. Ну, я думав, що це Ніжин. Потім, блін, думаю, як тут 120 км до Ніжина. Ну, вибухи не можуть бути чутні. Це я не знаю, що скидати треба. Ну, вибухову хвилю, може, відчуєш там, що потруситься, а так що. А це, виявляється, там херачились вони в Бикові, ще десь. Колони їх йшли. Ось. Ну, таке. Так що завжди. Я там навіть записки, щоденник веду. Кожен раз в магазині скуповуєте, значить, це останній раз в житті ви магазин бачите. От все, що треба, все, що необхідно, треба забирати. От скільки є крупи, стільки беріть. От зараз дивлюсь, тут крупа гарна, так? І дивіться по калоріям, да? До речі, тут магаз був. Оцякі говніші, там шампіньйончики, там сир якийсь пацаватий, то з говном якимось там, з козячим. Все, ну, те, що швидко псується, да, день-два, ну то без світла. Ну так і стоїть там оці перчики всякі, то навіть тут, да? Ми на наступний день поїхали в село, я, слава Богу, ще скупився. Блін, вже жалкую, що мало скупився. Ну, нормально накупився, да? Їжа є у нас, тут і обмінюємося вже, тут гроші нічого не варте вже. Ось. Слава Богу, встиг розкидати по картках мамі і дружині, ось те, що в мене було. Ну, щоб, знаєте, мене якщо приб'є, щоб вони, у них теж на карточках там щось було. Не знаю, який курс, там, мабуть, у нас вже 70 за гривну. Сьогодні 3 березня, да, 4 березня.
Ну, відліки де від початку війни, якщо чесно. Ні, по календарю. Ось, то от такий прикол, що кожен раз скуповую. Блін, і я от за 2 дні до війни якраз дивився на розетки, снікерси. Ну, вони маленькі, в принципі, по калоріям. Ну, шлунок, звісно, граєш, да, там і запори будуть, і все, але калорії будуть. Блок снікерсів 50 штук. Там щось 440 гривень, знижка була ще якась, 50 гривень. Я щось думаю, та, ну нахрен, ну шоколаду на 500 гривень якось, снікерс. Ну, я ж думаю. Так, тут сілаються, коли дверима бахкають, бо не розумієш, це вибух чи прильот якийсь. Хтось ходить, там зараз вийде. В туалет пішов, може. І я не купив, блін. От взагалі, от єдине, що жрачки більше. От, правильно зробили, що саме теплий одяг, да, хоч і весна йде, все зимове, зимові штани, зимові там, от я підштанник якийсь знайшов тут. Термобільо взагалі, от як все, кінчається війна, я куповую, складаю. Це буде про запас, як у мого діда. У нього все про запас лежало. Дрова, вон дровник, де? Ну це гайно ми з хати, воно там дровник. 4 роки палили його дрова, уявляєте, скільки було. Дров там страшне. Контрацита якогось там, сім'ячок там взагалі жах. Ну ось. Так що термобілішка, спать, я сплю вдягнений, щоб одразу відкрити сховище, да, бо ну, можуть мародери вже лазять місцеві, ми закриваємося. Бо картоплю вкрадуть. Картоплю купили ми тут, слава Богу, тут люди є. Ось дід тут меду нагнав ще 5 літрів. Віддав нам, хлібину дали. Люди вже хліб печуть свій, уявляєте. 21 сторіччя, люди свій хліб печуть. Ось, так що, блін, реально, кожен раз як останній. От, медикаменти. Не думай там 2-3 баночки, значить 5. Якщо думаєш, значить на 2 помножую там. Особливо туха, горлонос, герпіси, там всякі інфекції, це да, неприємні. Вірусники, щоб одразу їх херачить, от у сина ока болить. Ось, червоненьке, капаємо, блін, але один тюбік. Віро, що потім далі робить. Ось, бо все-таки їжа не та, вода не та, і ну, організм весь. З одної сторони акумулюється, да? Ми їмо 2 рази в день тільки. Максимально довго спимо, скільки можна, бо невідомо, яка ніч буде, да? І де ми її проведемо. І ну, я і по іншим помітив, що от якщо можна відпочивати, то тупо все, нічого не робиш, лежиш. Ну і кожен раз. Ну, знаєте, там пів відра взяв, да, ніч приходить, ну я вночі тут взагалі не шарюсь. Бо на фонарик це взагалі стопудово щось прилетить. Ось, фонарик так, я в руці, ну, включаю флехтарик, вниз направляю і рукою закриваю. І виходить, що він таким розсіяним через шкіру світить. Ну, під ноги, щоб не вбитися. Ось, і так ходимо, бо, ну і нафіг. Ось. Мама виходила, документи шукала, знайшли. Ось, тому, блін, реально, кожен раз закуповується до останнього. Медикаментів, теплі речі, ковдри, шерстяні, ніяких там синтепон, параша, це все. Шерстяні, щоб мало займало місце і гріло, навіть якщо мокре, да. І ще дивлюсь так, що я займався історичною реконструкцією, ходив в справжні походи, да, ми там без... Ну, реально у нас багато походів було, це просто один телефон із сучасного, і все. І медикаменти, ну, чисто кровозупиняючі, алергенні і, ну, критичні ліки, там від башки, да, когось болить. Пантенол, чи там нитики всякі, шиї згорають, потім плачуться. Ну, реально дивлюсь, що все-таки, да, воно якось допомагає, да, і... Спать на підлозі можеш потім. І, ну, якось воно не так психологічно і важко сприймається, да, що в якихось чигирях, хер знаде, як попало, спиш, а на підлозі тут спав. Ось, так що... так, треба займатися реконструкцією, походами. Не от ті алкотуризмом, да, там, в Кам'янці-Подільському бухати. Ось, а от таким. На собі все несеш. Я приблизно знаю свої фізичні межі, да, що я можу пройти і як. І да, ми ходили по жестяку, ми 2 травня річку перепливали. Це взагалі, я думав, мене ці. Думав, шарики мене вискочать через вуха. Реально боляче було аж. Ось. Там десь гуляли, Холодний Яр, йдемо, бо по карті якоїсь хера цей міст був, нема. Ну, карти там 70-х годів, йо-моє, що робити. Ну, туди десь 5 км, туди 5 км, там до шлюзів всіх. Ну, нахрен, а нам прямо перейти.
Ну, я роздягнувся, ще один чувак. Вірьовку перетягнуть, щоб потім як канатна дорога і речі перекидати. Ну, слава Богу, надуло один матрас. Ось. Це ми ходили так по цивільному на розвідку, потім ми там і так ходили. 4 дні без води. Ось. Тому, в принципі, знаєш, як. От все зробив, приніс, там дрова постійно поповні тримаємо дрова. Мобілки взагалі заряджені, це під 100% всі, завжди все на зарядці. Мені знаєш, от світла не було пів села на 3 дні. От зв'язку нема, да? Блін, якщо у вас є діти, от порада, накачуйте мультики, оце, що вони люблять. От скільки є пам'яті, стільки захерачуйте. Ігри, обов'язково вирубайте зв'язок, ось перевіряйте, що вони працюють без інтернету. Бо ці кончені ігри, знаєте, там якісь Супер Маріо, шарики, немає інтернету, я не буду. Нахрен тобі інтернет, падла, блін. Діти, от, ну, 80% ігор у мене без інтернету, слава Богу, йдуть. Я тут сам відкопу ігри, які ніколи не грав. Дитина грає вже Вархаммер, грає там шахмати, Вархаммер. Ще щось. Дітей треба відволікати. Мої діти взагалі не розуміють, що війна йде. Це 7 років, 5 і 2. Тут взагалі. Навіть коли ми от бомбосховище бігли в наші, ну, просто. Вони з айпедами, у кожен айпед і біжать. Ну, треба таку якусь річ давати, за яку вони б відповідальність несли, яка їм подобається дуже. Да? У їх погріб закинув, не міг вийти з погріба, вони кричать почали. Донька почала кричати 2 роки. І, ну, страшно, в погрібі там павуки, син взагалі налякався. От. А от те, що війна, вони взагалі не розуміють. У них нема цього, що. Питають там, а що там розбомбило всіх. Да? Інколи питає старший сина, чому нас ракетами в Києві обстрілювали. Каже, що їм треба. Ось, ну трошки може потім все дойде. Ну і слава Богу, не треба їм це. Це знати, ми з ним займаємось математикою, пишуть вони, читають, я їм даю задачі. Тобто школа далі йде, невідомо скільки це все буде. Щоб дебіли не виросли, треба не пропуститися. Ось, так що, поки що от такі справи. 8-й день війни, 6-й день ми тут. Ну, не знаю, правильно чи ні, там десь під. Ну, там вже люди допомагають нам в західних областях. Ну, але теж десь кінтуватися. Ну, з 3 дітьми, уявіть. Десь кінтуватися може. Ну, мене б за кордон випустили. Ну, але вже що казати, ми тут сидимо. Хто думав, що вони, блін, 60 кілометрів до Києва. Да, Новобасань, село. Але що от хата в гарній позиції. Там болото, там взагалі там 15 кілометрів. Луг, болото, поле, ну там не пройти. Я там колись влітку хотів пішки пройти, там, ну, нафіг. Там зайшов крапиву, я перший раз знав, що крапива може як дерево рости. Там реально дрівосіна. Вже я почав ламати. Вище за мене крапива такі. І просто отак стіна до іншого села. Ось. Це колись були пасовиська, а зараз ж як корів так не тримають. Ось. Тобто там нічого нема, там село, вони там не стоять. Ось, вони вздовж. Ну, щоб тікати одразу, мабуть. Ну, не знаю, може, це вони щось подумають. Єдина надія, що вони звідси підуть, да, і ми нас звільнять. Бо так, ніякі войнушки навіть ніхто не думає тут. Ну, коли 40 танків стоїть, на мінімум, які войнушки прийдуть, все розхерачать просто і все. Всіх. Не дай Бог, якщо хтось десь стрельне по ним, то. Ну. Я, знаєте, завжди ставлю себе на їхнє місце, да, от, ворога, да, так мовити. Цих хлопчиків, що сюди прислали. Ти приїхав, хер зна куди. Блін, по тобі з якоїсь будівлі там стрільнули. Ну, ти ж жити хочеш, правильно? Що ти зробиш? Розвернеш гармату і херанеш, правильно, щоб більше вже не хотілося нікому. Ну так, 4 хати розіб'ють, звідки постріл був і все. Навіщо? А де людям жити? Це, знаєте, у нас там все, о, інші прийми. Тут, блін, у людей насправді харчів не дуже багато. Це так всі тут ходять і, ну, багато ж поприїжджало так. Ну, я хоч. У мене ціла машина була всього. Мій берлінгіч. Ось, а так же ж у людей не дуже гарно з їжею. Картоплю. Всі хочуть їсти одну. Так що такі справи, такий подкаст. Може, сьогодні сяду, пороблю щось. Чисто, щоб голову відпрянуть. Ну, от єдине, що не знаю, що буде, якщо вони почнуть місцевих чіпати. Або грабувати, або ще щось там, чоловіків забирати кудись. Тоді не знаю взагалі, що робити, де ховатися. Да? До інших заходили, там, ну, сарафанне радіо, що заходили їсти, сказали, попросили. Просили їсти. Побачив, що там 4 дітей маленьких. І сказав, дайте хоч води гарячої. Ось, то вони кип'яток забирали там у них. Ну, щоб кип'ятіли.
чай чи що там, я не знаю, жрать. Ну, може, галети там свої. Ось, так що, поки що, слава Богу, тут якісь нормальні стоять ці росіяни. Нас не чіпають, ми не чіпаємо, ніякої тут тероборони нема. Ніяких тут партизанок там по телеку розповідають, що там бігають якісь партизани, по лісам ловлять. Ні, ну коли навколо тебе там 40 наших танків, то можна, звісно, з автоматом бігати, там когось ловить. А коли навколо тебе 4 колони, реально вони 2 години шуршали тут, йшли. Я серйозно скажу, 2 години це точно шуршали. От їздять зараз. Не знаю, попали чи ні, не хочу узнавати. Менше знаєш, довше живеш в такі часи. Сповіщатися нема куди все одно. Ось. Ну, тим паче, там з перемоги так все видно, там село недалеко. В бінокль подивився, і знаєш, куди попав, куди ні. Ну, безпілотники є всякі. Ось. Так що такі справи, 25 хвилин записав. Не знаю, що там має принцеса зі школи, чи жива ще, чи ні. Дай Бог, щоб жива була, щоб все в неї було добре. Не знаю, де вона працює, то так. На касі сільпо не працювала, так що... Такі справи, ну дай Бог залю це відео, сам не знаю, як воно буде, ви бачите. 6 днів тому не знав, що танки можна побачити чужі. 5 днів не знав, що виявляється 500 метрів від тебе танк гатить може. І полум'я з гармати видно буде. Такі, тьшу. Він так, як хлист такий. Тьшу. Ну а ще годину тому не знав, що я стану свідком авіанальоту. Це просто. Ну страшно, коли він летить і відчуваєш, що він вниз вже йде, це просто жопа. Я не знаю, як ті солдати, я б усрався, я серйозно кажу. Ну а ще потім ж ракети ці падають, чи бомби, я не знаю, що він там скидав. Ну сподіваюсь, там цивільних не зачепило, там село не так забудовано. Вони там навіть не знають, де стоять. Ну все, пока. До 8-го чи 9-го такого поля, завтра запишу.